Розумієте, він підтримував тонус. На початку війни, коли у людей трохи було таке настрій, такий занепад, оця вся легенда, ці приводи Києва, так, воно все людей прибадьорювало, що дійсно їх там десь з неба хтось охороняє, і вірили в це, і вірив в перемогу, і все для цього робив. Його любов до країни, його любов до авіації, це просто важко це все описати. Тому ми зробимо все для того, щоб всі наші пілоти літали в F-16, само собою, і були схожі на Андрія. Він приклад для всіх, це еталон людини.